Від будинку залишились самі стіни, розповідає Вікторія Грішина. Жінка виїхала з села Новопокровка Пологівського району до Запоріжжя разом із донькою та трьома онуками. До Оріхова пішком, пішки пішли, тому що ніхто не хотів їхати. Траса Оріхів-Пологи, вона замінірована вже, от сюди до нас йшла. А нова траса Запоріжжя-Маріуполь, якось вона допоміжна, я так і не знаю, як вона точно називається. Вона до половини Оріхів-Лиман, Україна, а там стояли в житті і далі туди, на Половський район і далі. 12 квітня жінку разом із родиною до Запоріжжя привіз брат. Спочатку жили в нього. Згодом донька знайшла житло в селі Зеленопілля Широківської громади. Тут з перших днів війни допомагають переселенцям, розповідає директор Центру соціальних послуг Широківської громади Дмитро Лук'яненко. Все, що має на сьогоднішній день у нас громада, тобто все, що є у комунальній власності та більш-менш придатне для життя, ми надаємо безкоштовно внутрішньо переміщеним особам. Проєкт з ремонту домівок виник ще до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, розповідає керівник проєкту «Буремо в Широківській громаді» Ілля Бовсюновський. Ми планували зробити три маленьких ремонти в трьох сім'ях багатодітних, людей з інвалідністю та літніх людей, але, на жаль, почалась війна, і ми всі фінансові ресурси, які мали, ми спрямували саме на цей будинок, тому що Широківська громада сказала, що в них є соціальне житло, яке потребує реконструкції. Родина заїхала сюди тиждень тому. Поки триває ремонт, живуть в літній кухні. Майстер Сергій Литовко каже, треба поміняти вікна та провести світло. Зі світла ми робимо повністю, все світло міняємо, тому що вся електропроводка, що була, вона зовсім ніяка. Повністю світло, розетки, виключателі, лампочки, це все замінюємо повністю. Газу та опалення в будинку немає, тож до ладу приводитимуть і пічку. Сюди ми закупили чугунну поверхню з колосниками, яка дає можливість приготувати тут їжу, і одночасно вона ж нагріває ті поверхні, які дають тепло всьому домі. Нестандартна плита зараз у нас виробляється. Димоходи перевірити, сажотруси, щоб дим не йшов сюди. Відремонтувати будинок допомагають близько 40 волонтерів. Одна з них – Юлія Фаньо. Дівчина приїхала з окупованого Приазовського району місяць тому. Функції різні. В мене є навички в будівельницькій справі, тому я там щось шпаклюю, десь щось виношу. Ну, все, що мене просять, те я роблю. Завершити ремонт планують до 1 липня. Наразі у Широківській громаді проживає 1600 вимушених переселенців. Ремонти робитимуть за допомогою благодійних організацій, каже директор Центру соціальних послуг Широківської громади Дмитро Лук'яненко. Загалом у громаді 11 комунальних об'єктів, де мають змогу розміститись переселенці. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.